Бойовики зазнали істотних втрат у боях під Волновахою на Донеччині. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук у Фейсбук. Там знищено кілька блокпостів і укріплених позицій терористів. Частину вбитих і поранених нападники вивозять в район Оленівки. Водночас, за інформацією Дмитра Тимчука, за Докучаївськом і Оленівкою українські військові виявили три посилені тактичні групи російських військ, оснащених артилерією і бронетехнікою. Є там і кілька груп місцевих бойовиків, які під час атак виставляють як передові команди. Тому найбільше втрат саме серед них. Також, за інформацією Тимчука, нападники активно атакували Донецький аеропорт і прилеглі населені пункти. Вони намагалися взяти летовище в кільце. Громадське ТБ повідомило, українським військовим довелося залишити старий термінал через значні пошкодження. Але на світанку, за словами речника штабу АТО, частина бійців туди повернулася. Незважаючи на деякі домовленості, російсько-терористичні війська протягом останніх діб вели активні бойові дії в районі Донецька. Одночасно із проведенням обстрілів були атаковані позиції українських військ у районі селища Опитне з метою оточення наших підрозділів у районі Донецького аеропорту. Також по всій лінії зіткнення у районі Донецька було завдано масованих вогневих ударів.